Осторожненько. Ви не бачите мене, чи не так? Куля бажа. Загадайте, Куля бажа. Так, знаю, це була гра. Окрім того, якщо б ви загадували бажання, не думаю, що ви б загадали саме це. Подумай про це, не поспішай. Блекі твоя вівця, Кеннеді. Якщо ти не можеш подбати про неї, Ганна це зробить. За чим я буду слідкувати? О, це буде жахливо. Ні, це тебе я. Марвін, ти бачив Блекі? Стій, не туди, сюди. Байдуже. Залишила ферму без мого відома. Тоді дозволиш мені залишити ферму? Ні в якому разі. Безпека на кожному кроці. Тому я й не питаю у тебе дозволу. Навіщо це? Просто розслабся. Так, тихенько. Скоро ми будемо вражені. Це що? Мене обдурили. Як я розумію, кулі повинні бути круглими, а не квадратними. А чи не виникли в тебе думки, що вони можуть бути всередині коробки? Який же ти іноді розумний? І що там всередині? Вона ж щойно сказала. Кулі, який же ти іноді дурко? Я знаю, що кулі, але для чого вони? Що за шахрайство? Тут тільки один. І для чого він? Щоб загадувати бажання. Але якщо куля одна, тоді й бажання лише одне. Вау! Є бажання. Аго! А ну стій, де стоїш? Бажання лише одне, і воно буде моїм. Але чому? Кожен з нас має право загадувати бажання. Це не обговорюється, він мій. Це не обговорюється? Ха! На цій фермі ми ділимося усім, кожною дрібницею. Сьогодні по обіді зустрічаємося тут же, поїхали. Послухай, куди ти йдеш з цією кулею? Велика, так? Я хочу її сховати, поки не вигадаю бажання. Я чув, ти збираєшся розділити бажання з... З божеволів! Ця куля тільки моя. І що? І що ти збираєшся загадувати? Я не знаю. Якщо тобі мовить про телевізор, мотоцикл з великим об'ємом двигуна чи смартфон. Будь-яка з цих речей зробить мене щасливою. А чи ти не станеш щасливішою, якщо поділишся бажанням з усіма? Я би зробила так, якщо б у мене було більше куль. Ага, я просто замовлю більше куль. Тоді бажань вистачить на всіх. Ні, тоді у мене буде більше бажань. Коротше, мені потрібно зустрітися з Полом Вісім. Блекі сховала кулю за трактором, я бачив. Я вам казала, що вона не поділиться своїм бажанням. Вона його варта. Так, у мене є план. Отже, як тільки я почну його відволікати, ви з командою зберетесь до трактора. Коли ви опинитесь...
зупинитися біля трактора, я попрошу в нього книгу, ще він зайшов у будинок. І потім ви обережно і тихо заберете кулю. Марвін мене обманув. Він в оману. І все для того, щоб забрати всі бажання. Я поняла. Добре, тепер куля лише наша. А хто хоче театр на фермі? Забажаємо все, що завгодно. Правильно. І що ж це? Ой. Хвоя, клич Пітера, витягни його з конюшні. Я заходжу, забираю кулю. І ми ділимо її між нами двома. Чідере! Пішли за конюшню, я тебе надурю. Я не можу, мені треба охороняти. Не турбуйся, ніхто її красивка простежить. Пішли. Ну, добре. Мені не потрібні ніякі бажання. Ви з'їхали з глузду. Куля магічна бажань шар. Хочу літати вище хмар. Куля магічна бажань шар. Зведи мені театр. Всі почують про мене, нехай. Я теж хочу театр. Куля магічна, бажань шар. Хочу для волосся той теплий причандал. О, супер крутий мотороллер, Веспа, давай. О, бабе.
черга, Келеді. Я думаю, він задихається. Я просив, щоб не збулося. Хто ще хоче бажання? Я бажаю тобі успіху. Розділимо його. А що не так з тими двома? Ви всі просили речі, котрі зроблять вас щасливими. А вони забажали просто бути щасливими. Що сталося з моєю кулею? О, довга історія. Вона зламалася, і більше вона нічим нам не зарадить. Усі щасливі бажання здійснилися, бувай. Бабушка, я ж хотіла... Дозвольніш, що ти дозвольніш? Я пропахну. От, іди сюди. Час. Я ж казала, що застрягла в ракеті. І після довгої балаканини вона відчинилася. Речі не роблять нас щасливими. А ти вже знаєш, що побажати? Я ж тебе вчу пользуватися. Давай вже.